Ми знаходимося в Державному обласному архіві, де відбудеться звіт голови Тернопільської обласної державної адміністрації Степана Барни про виконану роботу за 4 роки. На прес-конференцію зібрались 20 представників засобів масової інформації. Звіт має розпочатись о 12-й годині. Степан Барна розпочинає звітувати на 10 хвилин пізніше. Перше, про що розповідає, це побудова військових гуртожитків. В цей час будується 7 гуртожитків для військовослужбовців-контрактників. На ці потреби держава виділила 105 мільйонів гривень. І це дасть можливість розмістити 840 військових. Також Степан Барна розповів про децентралізацію. У 2015 році, за словами Степана Барни, створили 26 об'єднаних територіальних громад. Тоді це найбільша кількість громад в Україні. Доходів по загальному фонду бюджетів об'єднаних територіальних громад 2019 року, які складуть вже 1,2 мільярда гривень. Це всі 49 об'єднаних територіальних громад мають бюджет 1,2 мільярда гривень. Економіст-аналітик Олена Дейнека проаналізувала роботу голови облдержадміністрації. За перший квартал 2019 року у нас відбувається ріст надходжень до загального фонду місцевих громад – плюс 19,1. Ріст обсягів будівельної продукції, ріст обсягів експорту, ріст обсягів виробництва сільськогосподарської продукції. Росте номінальне реальне зарплата, хоча б не так, як би хотілося, але все-таки росте. Ростуть надходження від сплати податку фізичних осіб. На мій погляд, основний суттєвий недолік – це те, що Тернопільська область все-таки пасе задніх за обсягами прямих іноземних інвестицій. І ми в такій, скажімо так, невтішній трійці чи п'ятірці областей, там, де спостерігається значний відтік працездатного населення за кордон. Голова експертно-аналітичної групи «Акцент» Богдан Малиняк проаналізував роботу щодо об'єднаних територіальних громад. Не бачив доброї комунікації, в тому числі з громадами. Бюджет області, ми якраз говоримо про обласну владу, він зосереджений і його функція включає насамперед збалансований розвиток всіх громад області. І системну проблему, про яку ми говорили, перше, чого не вистачало, це дуже тяжкий зв'язок, це дуже поганий зв'язок бюджету зі стратегією розвитку області. Також Степан Барна розповів про ремонт дороги Тернопіль-Львів та збільшення інвестицій на ремонт доріг на Тернопільщині. Коли мене було призначено на посаду голови адміністрації 41,7 мільйона гривень, до цифри 2 мільярда 461 мільйон гривень, які були вкладені у будівництво державних доріг. Представник громадської організації «Автомайдан» Ігор Васильєв прокоментував ремонт доріг на Тернопільщині так. То давайте, якщо ми будемо говорити про європейську дорогу, то вона ще не європейська, але якщо зрівняти з тією, що було, то це небо і земля також. Та справа не в фінансуванні, те, що збільшується, тому що я завжди говорю, що державний бюджет – це не є щось якесь таке аморфне, це є сплачений нами податок, це такі, які говорять, що це всі в один загальний казан скинуті гроші. Якщо рахувати по дорожньому фонду, то ми з вами, як автомобілісти, сплачуємо, автомобілісти називаються пістолетні, ми сплатили якусь кількість. І тут не можна говорити, що він збільшується, це ми більше сплатили. Член Асоціації соціологів України Андрій Гірняк розповів про рейтинг голови облдержадміністрації. Відмінно до оцінює діяльність голови Тернопільської ОДА Степана Барни, всього 3,3% населення області Тернопільської. Це невеликий відсоток, але це відмінний. Добре оцінюють його діяльність 16,5%. Незадовільно оцінюють його діяльність майже 21%. Це також дуже показово. І задовільно 32%. Він не спалив абсолютно свій рейтинг. Він залишиться на полі політичної боротьби однозначно, і хоча значно понизив свій рейтинг. Степану Барні 39 років, історик за фахом. У 2007 році балотувався до Верховної Ради від блоку «Наша Україна – Народна самооборона». Був координатором громадського руху «За Україну» громадського об'єднання «Зарваницька ініціатива», учасником Євромайдану у Тернополі та Києві. У 2014 році обраний народним депутатом від партії «Блок Петра Порошенка», склав депутатський мандат у 2015 році після призначення головою Тернопільської облдержадміністрації. 17 травня 2019 року
року Степан Барна подав у відставку.